Ікона Пресвятої Богородиці Подільська прибула до виправної колонії перед початком Великого посту, коли християни каються в своїх гріхах і очищуються перед святом Христового Воскресіння. І щоб взагалі Преста Богородиця, ікона якої Подільська сьогодні перебуває в цьому храмі, захистила, прихистила, утішила всіх тих людей, які волею долі потрапили ці місця. В Житомирському управлінні Державного департаменту України з питань виконання покарань велику увагу приділяють виховній роботі із засудженими, сприяють їх духовному зростанню. Наша служба називається пенітенціарна служба. Пенітенціарна від слова пенітенціум – каяття. А як може бути каяття, як не через віру? Геннадій пробув у місцях позбавлення волі 16 років. Саме там і прийшов до Бога. Прийшов в храм, строїв храм, колонію. Потім служив у ньому щитцом, алтарником. І от на себе іспитав, через себе пропустив то, наскільки важливо все-таки чоловіку прийти в храм. Не просто на свободі, а в тюрмі. Це дуже важливо. Намного важливіше, навіть, можливо, ніж на свободі. Чому? Тому що в тюрмі тяжеліше прийти в храм. Представники міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» з виховною метою відвідують і виправні заклади, оскільки люди, які знаходяться в них, особливо потребують духовної опіки. Приїхали сюди для того, щоб підтримати людей напередодні Великого посту, вселити віру душевну, щоб люди задумалися над тим, що необхідно робити себе духовно кращими і готуватися для нормального цивільного життя. І працівники виправної колонії, і ініціатори заходу запевняють, це не одноразова акція, і така робота продовжуватиметься.